Як директор першотравневого НВК Тетяна Казак завжди піклується про рівень освіти та підвищення кваліфікації педагогів. Так, взявши участь в одному з занять про опорний заклад освіти на рівні регіону, першотравневий НВК став учасником дворічного угорсько-українського проєкту «Європейський досвід системи освіти опорних закладів». У столиці України вже відбулася перша конференція з цієї тематики. Системи освіти в нас з цією країною різні, але мета одна – ділиться Тетяна Васильєва. Вимог дуже багато взагалі до навчальних закладів. Це ми повинні надавати якісну освіту, а до опорного закладу тим паче найбільше вимог, тому що опорний заклад – це один із найкращих закладів, і який повинен дійсно надавати якісну освіту всім учням, які знаходяться і навчаються в цьому навчальному закладі. Це кваліфікація вчителів, це допрофільна освіта, профільна освіта і вже освіта за вибором професії. Отримання досвіду має велике значення на сьогоднішній день, тому що працюючи тільки в своєму закладі, ми часто не бачимо, як це робиться в інших закладах, а там є дуже багато плюсів, які ми можемо взяти і для свого закладу. Першим завданням для учасників угорсько-українського освітянського проєкту стало створення команди провідних педагогів. Першотравневий навчальний заклад представлятимуть практичний психолог Світлана Мураховська та викладач англійської мови Олеся Калюжна. З ними вже проводили тренінги викладачі Одеської та Винницької академій неперервної освіти. Надалі до проєкту долучиться кожен педагог першотравневого НВК, що дозволить всім зробити якісний апгрейд світогляду. В рамках цього проєкту ми познайомилися, по-перше, з багатьма опорними школами Одеської області. Наша школа, як опорний заклад, може і досвідом поділитися, тому що і педагогічний колектив у нас представлений більшою кількістю спеціалістів. Але в той же самий час ми можемо також обмінятися досвідом з навчальними закладами не тільки нашої області, але і навчальними закладами інших областей України, і навіть, як в цьому проєкті, навіть з навчальними закладами іншої країни. Кожен раз, коли людина виходить із своєї зони комфорту, вона чомусь навчається. А те, чому людина навчилася, це не проходить повз неї, це не проходить безслідно для неї. І я вірю в те, що людина навчається і хоче досягти більшого. Коли ми їдемо на заняття, на тренінги зі школи в іншу школу, в інший район, в іншу область, ми переймаємо багато що нового. І те, що ми переймаємо, ми хочемо застосовувати в своїй роботі. Як заплановано, в рамках угорсько-українського проєкту «Європейський досвід системи освіти опорних закладів» відбудеться обмін делегаціями, коментує Тетяна Казак, директор першотравневого НВК. Кожен, хто побував на цих тренінгах, він потім несе частинку цих знань до своїх учнів, до своїх колег, і це все розширюється, розповсюджується і приносить свою користь. Цей проект також не є винятком. Ми побачимо і переймемо досвід наших угорських колег і побачимо їхні результати. Якщо він дійсно такий буде значимий, а я думаю, що це так, то ми також можемо його втілювати в наш виховний процес. З досвіду закордонних колег, опорний заклад освіти – це нова модель якості, яка в першу чергу залежить від рівня знань вчителя. Кваліфікований вчитель не несе готову інформацію, а вчить запозичувати її. А ще опорна школа – це базовий освітній центр, шкільний кластер, федерація. Тому першотравневий опорний заклад ще впроваджуватиме нову соціальну педагогічну модель, а у майбутньому наблизиться до реальної автономії та нарощення сучасної матеріальної технічної бази. Телігульський лиман – природна скарбниця півдня України. Одна з найчастіших водойм нашої батьківщини, на жаль, в останні роки став стрімко втрачати свій об'єм. Річ у тому, що Телігульський лиман в основному завжди поповнювався за допомогою одноіменної річки, яка колись була досить повноводною. Проте в силу різних причин, і людський фактор тут грає не останню роль, річка Телігул опинилася на межі зникнення. Знімальна група телеканалу ТІСТВ разом з Ігорем Гержиком вирушила до Березівського району, а саме у село Заводівка. Там на власні очі ми побачили заболочені місця, де ще 10 років тому простягалася річка. Коментує начальник науково-дослідницького відділу регіонального ландшафтного парку Телігульський Ігор Гержик.
Здесь ее запруживают, здесь прекращают. Река имеет естественные меандры, она извивается. И здесь она запружена, может быть, естественным образом, поэтому небольшое количество воды здесь осталось. Только лишь поэтому, потому что там есть, может быть, тоже небольшая дамбочка. Вообще во многих местах люди реку не просто перекрывали, загораживали дамбами, чтобы сделать пруды. Пруды изначально делали для того, чтобы выращивать рыбу. Но показала практика, что рыба, она не достигала промышленных масштабов. Нагадаємо, що річка Телігул тече в межах Подільського, Ананівського, Любачівського, Миколаївського та Березівського районів Одеської області. Довжина приблизно 173 кілометри. Бере початок на півдні Подільської височини. Основне живлення – снігове. Влітку на окремих ділянках пересихає. Використовується для зрощення. На жаль, дії людей на протязі десятиріч заважали руху води. Основні причини – встановлення дамб та зміна траєкторії річки на чисельних ділянках, продовжує начальник науково-дослідницького відділу регіонального ландшафтного парку «Телігульське» Ігор Гержик. Совсем плохо стало лет 10 назад, когда мы уже увидели проблемы. Вообще они наметились гораздо раньше. Первопричины были в 50-х годах, когда были освоены эти реки, так называемые зарегулированные, распаханные, когда было наступление на малые реки Украины. И это было не только в Украине, это во многих местах бывшего Советского Союза. Тогда было такое наступление на природу. 90-е годы добили ее, потому что было распаивание земель. Отже, найвагомішою причиною обміління річки Телігул є неправильне використання земельних ділянок, що безпосередньо межують з водою. Така ситуація склалася майже у всіх населених пунктах, що розташовані по лінії руху річки Телігул, зокрема в селі Заводівка, через яке вона протікає. Знімальна група ТІС-ТВ поцікавилася у місцевих жителів про те, якою була річка у минулі роки. Ділиться директор Заводівського НВК Валентина Мельник. До речі, її оселя знаходиться неподалік від води. Жінка мешкає тут з 1985 року. Річка була бурхлива, повноводна. Навіть бувало таке, що коли були повені навесні, то просто ревіло, гуділо, не можна було втриматися. Все село дуже любило рибалити, особливо починаючи з весни і цілий рік. І навіть взимку отакі ополонки пробивали. І звідти, я не знаю, буквально мішками тягнули в'юнів, щук. Депутат Одеської обласної ради Олег Кутателадзе, який є ініціатором масштабного проєкту з порятунку Телігульського лиману, вважає за необхідне комплексний підхід. Адже поповнити рівень води у водному басейні лиману можливо як за допомогою морської води через будівництво спеціального каналу від Чорного моря, так і за допомогою річки Телігул, яку також треба врятувати від пересихання. Продовжує депутат Одеської обласної ради Олег Кутателадзе. Я за те, щоб зайнятися тим, щоб відкривати вот ці річки заїлені. Но там есть несколько проблем. Первая проблема – это деятельность людей. Они сами распахали землю прямо, значит, там, где нельзя ее пахать, пестициды и все остальное, создали проблему вот этой Телігулу и Балайки, там вот этой речки, которая там есть. Это все надо раскрыть. Відновити життя річки Телігул можливо, якщо свої зусилля об'єднають не лише науковці, а й представники влади. Тоді можливо буде провести серйозне дослідження, визначити низку певних заходів та почати діяти. По-перше, розчистити річище Телігулу, врегулювати роботу дамб по лінії її руху, а також правильно використовувати земельні ділянки поруч із водою. Лише тоді, враховуючи всі природні та техногенні фактори, стане можливим комплексне відродження цілої екосистеми. Новорічні та різдвяні свята широко зображені у народній творчості жителів України різних національностей. Тиха радість, яку випромінюють ті, як йдеться сімейні свята, надихає й сучасних поетів. Напередодні Водохрещенського святвечора в Сичавській бібліотеці відбулося засідання клубу любителів літератури та поезії «Джерело». Цього разу його гостями стали відразу три, можна сказати, дипломованих поета, члени Національної спілки літераторів України Наталя Чамлай, Олесь Чайківський та Надія Мовчан-Карпусь. Нам, дітлахам, хотілося так діждатись. Отої благодатної пори, коли татусь несе нарешті в хату ялиноньку утіху дітвори. Ще без прикрас, але така все ж гарна, красуня пахне лісом, моросем. Нас мама кличе до вечері марно, не встигли ми награтися іще.
Ялинку тато вставить хрестовину, а ми її прикрасимо як слід. І заясніє прибрана хатина, запахне новоріччям цілий світ. Невимірна божественна любов стелила всесвіт блакитною млою. Ісус іде, Ісус уже прийшов, священий німб зорить над головою. Щасливий я, люблю ім'я Твоє, Ти відкупив життям цей світ убогий. Ти поруч йдеш, Ти з нами завжди є. Твій хресний путь привів і нас до Бога. Щедрий вечір зоряної ночі згадує Україна рідну віру. Сповнені блаженством карі очі, бачу в них любов, надію, віру. Тематичні читання авторських творів – головна складова заходу, але 17 січня розпочалося все з колядок. Літературні збори вітали працівники Сичавського будинку творчості, в приміщенні якого працює бібліотека. Яскраві хустки, якими було щедро вкрито плечі шанувальниць поезії, прикрашений смаколиками стіл, надавали заходу особливу атмосферу водохресного святвечора. Цього разу засідання пропустили його постійні декламатори, поети Надія Любка та Василь Бабіч. Але ті, хто прийшли, добре підготувалися до поетичної частини, так що ліричні рядки наповнювали невеликий зал бібліотеки все новими і новими образами. Хай весною в полі сіється зерно, урожаєм щедрим святиться воно. Благодатні краплі окропіть людей, свято водохреща, світлий зимний день. Біль батьків, чиї діти поїхали до чужини на заробітки, зобразила у своєму вірші Людмила Малицька. Бо жити чужині – це ніби в неволі, чужині не знайде тобі кращої долі. До неба чужета і зорі тусніші, вертайтеся, діти, вертайтесь скоріше. Забудете, діти, ви рідною мову, і пісню забудете ви колискову, що часто співала в рідної мати. Вертайтеся, діти, до рідної хати. І вірю я, діти, прийде та година, коли з новесною заквітне калина, що сумом стоїть біля кожної хати. Вертайтеся, діти, до батька і мати. Тамара Степаненко – жителька села Сичавка, поетеса, в минулому вчитель історії місцевої школи, зізналася нам, що на літературні вечори в рідну бібліотеку завжди йде як на свято. Зустріч з однодумцями, людьми творчими надає життю особливого сенсу. В першу чергу я захоплююся людьми, які душу і серце своє віддають комусь. Це дівчата – люди від Бога в своїй праці. І взагалі для мене зустрічі у цьому будинку культури – це кожен раз як свято я сприймаю. Віра Літвиненко, жителька села Сичавка, відвідує місцеву бібліотеку з моменту переїзду в ці місця багато років тому з Черкаської області. Особливо її радують поетичні читання, які організовують завідувач бібліотеки Тетяна Козарознюк та бібліотекар Любов Дяченко. Дають душі відпочити і нашим любителям поезії. Зустрічаємося з поетами і з видавцями книг. Читаємо поезії, які нам подобаються, по темах. Зустрічаємося до свят і дуже раді таким зустрічам, вдячні. У 2019 році жителі сіл Сичавської сільради вирішили увійти до складу Визирської об'єднаної громади. Але й до прийняття такого рішення бібліотека Сичавської сільради завжди запрошувала поетів з Визирки, Першотравневого та Любополю брати участь у роботі клубу любителів поезії «Джерело». Після об'єднання такі спільні вечори проводимете легше, бо автобусне сполучення, яке планується запустити між селами Визирської ОТГ, зв'яже з центральною садибою села Сичавка та Кошари.
Масштабний благоустрій території дитячого садочка «Теремок», який заплановано на 2020 рік, дозволить зробити цю країну дитинства дійсно затишною, корисною для здоров'я та розвитку. Ділиться планами очільниця Доброслава Людмила Прокопечко. Між двома корпусами, які ми вже зробили, третім і другим, і за другим корпусом ми будемо проводити цю роботу. Минулому році ми благоустроїли частину території, поставили там два нових майданчики. В цьому році плануємо зробити велику частину. Ми будемо робити велике таке дитяче містечко і робити благоустрій території. Архітектор зараз працює саме над проєктом, і в цьому році ми цю роботу зробимо. 1937 та 1971 – це роки зведення основних корпусів дитячого садка «Доброслава» та більше ніяких робіт з поточного ремонту чи реконструкції. За словами Людмили Прокопечко, такий спадок потребував негайного та відповідного реагування. Тому вже третій рік поспіль триває системна робота з реконструкції, капітального ремонту та відбудови нових приміщень. Проблемним у нас залишається перший корпус, і ми зараз готуємо проєкт його реконструкції з тим, щоб знову ж таки подавати його до фонду регіонального розвитку і просити фінансування там, щоб ми завершили практично вже всі роботи головні по дитячому садку і збільшили там і кількість посадочних місць, тому що громада буде розростатися в нас і напевно, що з якихось сіл будуть до нас довозити дітей до дитячого садочка. Перш за все це стосується Вовківського, тому що там дитячого садка немає. Доброслав, Вовківське, Шевченковий кут, Зоринове та Хутір – новий побут. Така географія – місця проживання 248 маленьких відвідувачів дитячого садочку. Всі вони дуже чекають на відновлення найстарішого корпусу. Про це розповідає Юлія Бешетя, виконувач обов'язків завідувача Доброславського ДНЗ «Теремок». Якщо 30-ті роки тих кімнат було їм задостатньо, там, може, налічувалося 10-15 дітей, то на сьогоднішній день у групах у нас по 20 дітей, і їм затісно, і їм потрібно рухатися, їм потрібно розвиватися, потрібні різні осередки, середовища робити, і для цього потрібна реконструкція. Ремонт музично-спортивної зали влітку 2019-го прийшовся до вподоби як вихованцям, так і вихователям Теремка. Наразі триває робота з забезпечення пожежної безпеки, коментує Людмила Прокопечко. В цьому році ми зробили там, поміняли там стелі відповідно до протипожежної безпеки, зробили там пожежний в'їзд. У Теремку дуже скоро запрацює новий харчоблок, який ще влітку 2019 року був лише новобудовою – зали для зберігання й обробки продуктів. Потужна вентиляція, електрика, продумана система каналізації та всіх робочих точок персоналу. Все це – запорука якісного та здорового харчування. Вже проведено оздоблювальні роботи та триває підготовка до новосілля. Він зараз відповідає всім санітарним нормам і починаємо закуповувати нове обладнання туди і переходити туди вже просто для роботи. І паралельно, як трошки потепліє, будемо робити фасад. І, в принципі, три корпуси наших, два корпуси і харчоблок у нас будуть готові і вже там нормально, ми за них не переживаємо. Стосовно виділення коштів на капітальний ремонт першого та найстарішого корпусу дитячого садка з бюджетів вищих рівнів необхідно чекати. Але цей час тут ніхто не буде покладати рук, бо говорити про любов до дітей в Доброславі вміють через реальні справи.